За нерозмитнену євроблях тепер доведеться сплатити чималі гроші. Сьогодні завершився пільговий період, коли власники закордонних автівок могли їх офіційно оформити. Розмір штрафу від 17 до 170 тисяч гривень, залежно від терміну перебування нерозмитненого авто на території України. Нагадаю, закон про пільгове розмитнення ухвалили торік. За даними ДФС, уже переоформлені майже 220 тисяч транспортних засобів.